Євросоюз надасть 63 мільйони євро населенню, яке постраждало на Донбасі. Про це йдеться в висновках засідання Ради ЄС із закордонних питань. Дипломати вчергове висловили стурбованість з приводу поглиблення гуманітарної кризи на сході України. І закликали усі сторони дотримуватися норм міжнародного права, щоб захистити цивільне населення і гарантувати безпеку співробітникам гуманітарних організацій.